Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Jean Paul Gaultier, який називається Jean Paul Gaultier Paradise Garden. Ви поки підписуйтесь на мене, я буду вам розповідати про цей аромат. У мене цих ароматів два. Ось у мене два таких пробника. Сам аромат, він ось в такому у мене. Отакі у мене пробники. Я поставлю світлинку сюди, щоб ви і подивилися на флакон цього аромату. Якщо вам здається, що ви десь вже бачили цей флакон, і якщо вам здається, що це було не вчора, не позавчора, тобто це не цей флакон, ви не помиляєтесь. Цей аромат вже вийшов. Ну, не цей, я зараз поясню. Аромат виходив у 22-му році, і він вийшов з назвою Jean Paul Gaultier Fleur Terrible. Цей аромат, про який я розповідаю зараз, це у нас Paradise Garden. У них навіть одна і та ж пляшка. Ви знаєте, що пляшечки Jean Paul Gaultier, вони трішечки там чимось відрізняються. Тут просто все таке ж саме. Якщо ми беремо цей аромат, про який я розповідаю зараз, в цьому ароматі у нас є синій лотос, іріс та ваніль. В тому ароматі, що вийшов у 22-му році, у нас є водяна лілія, у нас є іріс та ваніль. Тобто, що у нас змінюється? У нас змінюється тільки верх цього аромату. Замість водяної лілії у нас є синій лотос. Я не можу сказати, що я пам'ятаю той Fleur Terrible. Я його тестувала, я його навіть деякий час носила. Ну, я заходила до магазину, і коли я бачила цей тестер, я його наносила на себе. Але я не пам'ятаю, який там був цей аромат. Але, судячи, я ще хочу одну річ сказати, що я не люблю робити огляди по нотах. Бо я думаю, що це не дуже це буде не дуже чесний огляд. Але, якщо ми візьмемо, так, у нас тут синій лотос, тут у нас водяна лілія, більш-менш, я не кажу, що це одне і те ж саме, але більш-менш це квітка, яка росте, ну, на воді. Тобто у нас є такі водні, трішечки такі водяні ноти отакі. Тобто більш-менш, я можу сказати, що ці аромати більш-менш вони повинні бути схожі, бо все інше, іріс та ваніль, вона там така сама. Тому, якщо ви не купили собі торік, 2 роки тому вже, аромат Fleur Terrible, може цей аромат вам сподобається. Тобто, зверніть увагу, я не кажу, йдіть та купуйте, спочатку протестуйте його, зверніть увагу, а потім, якщо сподобається, то тоді вже можете і купувати. Так, що я відчуваю в цьому ароматі? Як на мене, тут написано, що тут у нас тільки оцей лотос, ваніль і пудра всередині, у нас не пудра, іріс. Я відчуваю ще і такі, які, знаєте, екзотичні ноти. Я не нос, я не та людина, що робить парфуми, я не фахівець в парфумерії, але мій нос відчуває так. Може, мій нос помиляється? Все може бути. Але я відчуваю якийсь, знаєте, кокосовий якийсь такий вайб трішки. Не отакий, знаєте, прям солодкий кокос такий, що просто. Ні, просто якусь, знаєте, кокосовість. Це може бути навіть кокосова вода. Чи оця кокосова оця біла, м'яка оця штука від кокосу, ну, ви зрозуміли. Ось. Але кокосовість така, знаєте, екзотичність для мене тут є. Повторюю, я можу помилятися. Мені цей аромат сподобався.
Мені подобається аромати Жан-Поль Готьє, але я не можу сказати, що я просто в захваті від цього аромату. Наприклад, декілька вже, мабуть, місяців тому я купила собі аромат Жан-Поль Готьє Divine. І я купила його в 50 мл, і я можу сказати, що я дуже пожалкувала, що я купила собі 50. Бо мені настільки подобається цей аромат, що потрібно було брати 100 мл. І я знаю, що навіть 100 мл, навіть при тому, що у мене дуже багато ароматів, я все одно ці 50 чи ті 100, я б їх використовувала. Тут у мене просто протилежне. Тут цей аромат, до речі, на відміну від аромата, який вийшов у 22-му році, Fleur Terrible, оцей Paradise Garden, він вийшов у 30, у 50 та у 100 мл. Тоді як Fleur Terrible вийшов у 22-му році тільки в 100 мл. Тобто, зараз би я б собі, може, це ще, знаєте, під великим таким запитанням. Може, я б собі купила 30 мл, бо я розумію, що більше мені просто не потрібно. Чому саме? Як на мене, у аромата все з такими, знаєте, з його характеристиками все добре. Аромат на мені один пшик тримається 2-3 години, що як на мене, це дуже непогано, дуже. Зараз, якщо аромат на мені тримається, один пшик на мені тримається 5 годин, це просто щось таке, щось такого вже давно-давно не буває. І ми не кажемо про нішу, ми не кажемо про нішу, про супер там якусь таку, знаєте, скажену, дуже дорогу нішу або дуже-дуже якусь таку странну нішу. Ми кажемо просто про класичний аромати в парфумерії, в парфумерках. Тобто, коли аромат тримається 3 години, це супер. Для мене це добре. Цей аромат тримається. Він не дуже гучний, він не зроблений для того, щоб бути гучним. У нього є така акватичність, у нього є солодкість, і у нього є така пудровість. Я відчуваю тут пудру. Чому саме цей аромат мені не дуже я з ним, знаєте, звайбилась, не дуже це мій вайб. Я на літо люблю аромати, які або дуже солодкі, от такі, як, наприклад, Divine, то що там і солодкість є, і там такі, знаєте, сонячні ноти. Або я люблю цитруси. А цей аромат, він тут є солодкість, але вона не дуже така яскрава. Тут є пудра. Я просто не дуже люблю пудру. Зокрема, на літо, прям коли жара така, знаєте, спека-спека, ну не дуже. Ось. Повторюю, це не поганий аромат, просто це не мій аромат. Тобто навіть 30 мл цього аромату знаєте, я б дуже довго з ним ходила, з цим ароматом. Тобто я ще, до речі, про нього чула, що це аромат такий, знаєте, прям такий унісекс. Не можна сказати. Я за те, щоб людина носила ті аромати, які хоче. Якщо ви чоловік, вам подобається аромат, який був розроблений, який маркетується для жінок, і вам він подобається, носіть його, коли хочете і як хочете. Ваша справа. І також це працює в іншому ж напрямку. Тут я не можу сказати, що це унісексовий аромат. Я не можу так сказати. Бо все ж таки він більш жіночий. Тут така, знаєте, прям така класична жіноча пудрочка, класичні такі, знаєте, вайби оцієї ванілі, трішки акватики. Він дуже класний. Він дуже класний, але це просто не мій аромат. Ось, і так що, якщо ви хочете собі, якщо ви шукаєте зараз собі аромат такий легенький, але щоб трішки пудрова, щоб трішки, знаєте, така парфумка, мрія, така щось таке, знаєте,
жіноче, таке класичне, жіноче, не дуже-дуже таке, не дуже яскраве, не дуже потужне. І я думаю, що цей аромат буде саме для вас, так що я вам раджу його піти та потестити, бо він непоганий. Ось, я сподіваюся, що цей огляд вам сподобався, що він вам був потрібен, і що, може, він вам допоможе вирішити, чи вам потрібен цей аромат, чи ні. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобався це відео. А ми з вами побачимось у неділю. Я вам бажаю доброго, доброго дня, доброї середи. Па-па!